Ну, по-перше, місія продовжує свою роботу і комунікацію з Україною. Різні експерти дають різні оцінки. Для мене особисто те, що ми ось такими важкими переговорами, перемовинами доходимо згоди з МВФом, це є і позитивний сигнал в тому числі. Тобто не тільки є негатив в тому, що не отримали кошти МВФ. Тобто ми, як влада, маємо розуміти, що нам потрібно краще працювати над виконанням тих обіцянок або домовленостей, які були досягнуті з МВФ, в сфері антикорупції, в сфері реформи судів, ну і, відповідно, в сфері фіскалізації або збільшення фіскальних надходжень від операцій, які є в Україні. Ми всі розуміємо, що в нас в країні половина економіки в тіні, і з цим треба щось робити. І є конкретні кроки, що і розуміння, що потрібно робити. І тут я до колег хочу звернутися, які працювали в попередні роки, і які, на їхню думку, от зараз критикуючи владу, от вони думають, що вони, ну, передали країну в управління новій владі в ідеальному стані. Я би хотів, щоб вони назвали хоча б одну галузь, яка була в ідеальному стані, от яка працювала просто як швейцарський годинник. От бодай одну. Медицина, можливо, освіта, можливо, енергетика. Одну секунду. Я просто хочу, почути від колег, яка, на їхню думку, сфера життєдіяльності країни була в ідеальному стані. Яке це має, який стосунок має до місії МВФ? Місія МВФ, дивіться, МВФ поїхало, але переговори тривають. Зарплата виплачується, все відбувається так, як і в минулому році. Коли МВФ поїхали, ми не отримали 3 мільярда доларів, закладених в бюджет, це близько 90 мільярдів гривень. Для влади, в чому я бачу позитив? Місія поїхала і не лишила нам гроші, це не катастрофа. В чому я бачу позитив? В тому, що ми маємо думати і про те, яким чином буде виживати країна за рахунок внутрішніх ресурсів, а в нас є де шукати додаткові надходження саме через вихід і вивід країни з тіньової економіки, для того, щоб забезпечити надходження до бюджету на тому рівні, щоб не було ані дефолту і щоб не включився друкарський станок. Тому це нас, як владу, звичайно, стимулює. А мені би було дуже цікаво почути вашу позицію, власне, щодо того, чи потрібні Україні гроші МВФ. Тому що президент, з одного боку, вже декілька разів сказав, що потрібні. Голова вашого податкового комітету Данило Гетманцев сказав днями, що катастрофи не буде, якщо не буде грошей МВФ. Я пам'ятаю, як інший член вашого комітету Олександр Дубінський на початку 2020 року розповідав про те, що ось дивіться, лівам такі молодці, оголосили дефолт. І от тепер це так патріотично і гарно з їхнього боку, лівам зараз в страшній соціально-економічній ямі. Так от нам, на вашу думку, як члена комітету, потрібні гроші МВФ чи можемо обійтись? Гроші від МВФ потрібні завжди, всім абсолютно урядам. І питання тільки в кількості і в якості. Якість – це відсоток, який ми платимо. Якщо нам завтра запропонують кращі умови, по нижчому відсотку, звичайно, ми будемо погоджувати ще на більші суми, ніж ми озвучили до того. Але давайте згадаємо всі уряди, які працювали до того. Уряд Тимошенко погодився на вирівнювання цін для споживачів і для промисловості, коли отримували транш від МВФ. Було таке? Було. Уряд Азарова погодився на пенсійну реформу, яка нас наздогнала потім, і ми підвищували вік. Було таке? Було. Уряд Гройсмана говорив, ми або ціну на газ підвищимо в 18-му році в вересні, або у нас буде дефолт в країні. Ми вибрали підвищення ціну на газ, так сказав Гройсман. Тому кожен уряд стає перед цією проблемою в переговорах з МВФ. І ми не є виключенням. Так, звичайно, що ми погодились тільки на те, щоб продовжувати виконувати наші домовленості з МВФ. А які складні рішення ви погодились прийняти? Дивіться, ну не всі, я ж сказав. Це стосується антикорупційної реформи або антикорупційних заходів, які потрібні, звичайно. І ми голосували за повернення НАЗК до роботи. Пане Олександре, ви можете сказати, що влада, дивіться, чи можна так сказати, що влада не виконала домашнє завдання? Так постійно говорять, місія поїхала, бо Україна там не зробила щось. А ми виконали домашнє завдання чи ми не виконали? Ми виконуємо домашнє завдання. Тобто ми не впоралися з тими задачами, які нам ставили. Можна говорити на відсіч, що впоралися чи не впоралися, можливо, не до кінця впоралися, треба ще працювати над тим, щоб ви не допрацювали. Ми працюємо над тим, щоб в процесі переговорів, які все ж таки триває, тому що місія ж не закінчила своє існування. Двері ж не зачинені. Та? Тобто якийсь етап переговорів закінчився, але переговори тривають. Якщо ми слідкуємо уважно за тим, що говорять місіонери МВФ, переговори тривають.